Лідер «Свободи» йде у президенти. У Черкасах Олег Тягнибок презентував громаді свою передвиборчу програму «Плекаємо українську силу». Саме народ, переконаний Олег Тягнибок, має стати справжнім джерелом влади. Для цього треба провести адмінреформу. Обласна державна адміністрація сьогодні підпорядковується напряму президенту. І відповідно вона не чує людей, вона працює виключно в інтересах вертикалі влади, але не в інтересах громади. А якщо буде виконком, то виконком буде залежати від депутатів і від громади. Бо я вважаю, що громада повинна отримати право не тільки обирати депутатів і голову виконкому, але ще і відкликати. Місцеві громади мають отримати більше повноважень, переконаний кандидат у президенти. Бюджет необхідно формувати знизу до гори, а не як зараз. Олег Тягнибок переконаний, потрібно провести негайну люстрацію влади, а також скасувати депутатську, суддівську і президентську недоторканність. Свободівець хоче запровадити у кримінальному законодавстві принцип, що вища державна посада, то вищий рівень відповідальності за скоєний злочин. Соціальна політика в Україні має бути змінена. Адресна персональна допомога – ось вихід з ситуації. Рахувати пенсію треба, виходячи зі стажу. Має бути інша система нарахування пенсії. Треба встановити п'ятикратну різницю між максимальною і мінімальною пенсією і скасувати оті ВІП-пенсії. Знає кандидат у президенти і як наповнити українську скарбницю та розвинути економіку. Він хоче зобов'язати осіб, які вивели капітали в офшори, повернути їх додому. Якщо протягом 3 місяців вони повернуть ці кошти добровільно в Україну, 50% ми забираємо до державного бюджету, 50% ми залишаємо їм, але за умови, якщо вони будуть ці кошти вкладати в українську економіку.